хочемо працювати законно та на благо держави. Вже багато років поспіль власники баз відпочинку в курортному Коблево борються з орендарем пляжної зони підприємством ААС. Приватнику у 2008 році сумнівним шляхом загарбав ласий шматок узбережжя та диктує місцевим бізнесменам власні правила. Однак про свої обов'язки геть забуває. Сумнозвісна історія з Коблевським пляжем розпочалася 9 років тому. Тоді приватна фірма ААС, яку очолював син голови Березанської районної ради, отримала в оренду майже 9 гектарів узбережжя на 49 років. При цьому оформивши договір як тимчасове користування лісовою ділянкою. З 2008 року, благодаря корупційним діям губернатора Аркуша, прокурора Стоянова, был заключен позорный, унизительный договор користования, тимчасового користования лесовой ділянкой в зоне отдыха Коблево. Фактически государственные чиновники взяли в дерибан государственную собственность. То, что принадлежит всем гражданам Украины. Это пляж. За користування курортною землею приватник сплачує державі усього 8 тисяч гривень на рік, а от сам отримує величезні суми. Для того, чтобы стала на берегу одна точка, с нее сбивает господин Гуртовой, да-да, это сын председателя Березанского районного совета, господина Гуртового, минимум 10 тысяч гривен. Минимум. Фактически государство платится копейки, а фирма ААС наживается. Миритися з таким безчинством власники баз відпочинку курортної зони не схотіли. Тяганина та акції протесту розтяглися на роки. Ось, наприклад, що говорили протестуючі у серпні 2016 року на мітингу під стінами облдержадміністрації та прокуратури. Ну не може комерційна фірма руководити загальнодержавною власністю Коблевським пляжем, роздавая направо-наліво і продавая предпринимателям право заниматься там водными горками, водными велосипедами, теневыми навесами, кафешками, при этом копейки оплачивая государственный бюджет. Втім, можновладці та чиновники до сих пір не поспішають виносити рішення по Коблевському пляжу на розгляд сесії обласної ради, незважаючи на те, що поверненням земель курортного узбережжя у власність сільських та селищних громад наразі активно займається прокуратура. Прокурор області Тарас Дунас неодноразово зазначав про це під час своїх прес-конференцій. Якщо ми там бачили в прибережній захисній смузі, що там збудовані трьох п'ятизіркові готелі, які надають якісні послуги, ну це було інше питання. Ну там, повірте, забудова ну, такого Шанхаю, хібарами такого різного роду, які просто не красять ні це місце, не притягують ні туристів, ні відпочиваючих не притягують. Тому з елементів того, я не ставлю це питання, що ми там комусь повинні вернути. Ми хочемо дати цим землям новий поштовх, щоб органи місцевого самоврядування визначили їх статус. Перевели їх в рекреаційні. Оцей момент халатної роздачі земель, яка мала тільки лише корупційний напрям, хтось утримував заміни для того, щоб потім когось шантажувати, чи в подальшому десь використовувати на якісь індивідуальні цілі. Ми маємо намір перезавантажити це, щоб знову надати можливість органам влади і органам місцевого самоврядування розпорядитися ними належним. Багаточисельні суди за участю приватної фірми ААС та прокуратуру завершувалися нічим. Останнє рішення суду – проведення будівельно-технічної експертизи спірних споруд, зведених ААСом у пляжній зоні. Розгляд справи призупинено до отримання результатів, які, можливо, надійдуть через півроку, а то й більше. Втім, є й позитивні моменти. У жовтні минулого року ААС судився з базою відпочинку «Автомобіліст». Вимагав припинити будь-яку господарську діяльність на прилеглому пляжі та привести територію до початкового вигляду. Миколаївські судді вимоги позивача задовільнили. Це рішення підтвердила і одеська Феміда. Однак керівництво «Автомобілісту» дійшло до Києва. Ми вирішили не зупинятися на цьому і подали в Вищий апеляційний суд господарський в Київ. Суд рассмотрел нашу апелляцию, принял решение отменить решение Николаевского суда, Одесского и вернул дело на доследование и рассмотрение в Николаевском апелляционном суде.
Отримавши позитивне рішення Вищого господарського суду України, власники баз відпочинку у Коблево мають намір звернутися до правоохоронних органів, аби ті перевірили діяльність судді Миколаївського господарського суду Світлани Смородінової, яка стала на бік фірми ААС. Кажуть, що вбачають в її ухвалі момент корупції. А ще налаштовані продовжити боротьбу за повернення пляжу у державну власність після отримання результатів будівельно-технічної експертизи. Бо ж те, що зараз відбувається на узбережжі, не тільки не дає їм нормально працювати, але й псує репутацію одного з кращих морських курортів Миколаївщини та України в цілому. Лариса Євсєєва, Тигр Невідомський для програми «Об'єктив».